за легким сприйняттям справжнього виру емоцій та візерунків долей ідемо ми до театру оперети, кажуть глядачі. Вже позаду бенефіси, прем'єри, численні концерти. Закриває 86-й театральний сезон Харківський академічний театр музичної комедії. Замайоріли музичні барви. Фінал 86-го театрального сезону у Харківському академічному театрі музичної комедії патріотичний, веселий і яскравий. Робота над концертом із найкращих українських пісень та жартів стала для харківської оперети своєрідним творчим експериментом. І цей експеримент перевершив усі сподівання. Глядачі не жаліли оплесків, підспівували і були розчулені до сліз. Сезон интересный, сезон где-то даже новый, потому что у нас премьера нашего концерта, музыкальная барба Украина, музычная барба Украина. Вокалисты попробовали себе немножко в другом амплуа в качестве эстрадных певцов. Я считаю, что концерт удался, и мы уходим как бы в летний отпуск с хорошим настроением. Директор харківської оперети Ігор Коваль 86-м театральним сезоном задоволений. Каже, він був нелегким, але дружна команда театру із любов'ю і гідністю виконала свою місію. Дарувала людям радість. Сезон був насичений. Я просто напомню два слова. Ми випустили три прем'єри. Це прекрасна «Галатея». Для дітей к Новому году випустили дітський спектакль «Очі роснагожих». І от закінчили сезон ярким концертом, який ви сьогодні бачите, це музикальний, музичний бар України. Кроме цього, ми встановили два спектакли. Це «Любов стиль джаз» і «Тайна Нужана». За сезон ми поздравили, ми провели 5 бенефісів. Поздравили п'ятерих наших актерів. Многі з вас, я вижу много знакомих лиц, були на цих спектаклях, на цих концертах. Что сказать, мы провели огромное количество концертов тематических, как 8 марта, как дни 70-летия Великой Победы, и можно перечислять очень много и долго. Я хочу сказать, что мы подошли, знаете, уставшие, но с хорошим настроением и с большими планами на будущее. Самое главное, это мы служим народу для того, чтобы он улыбался и смеялся, потому что расстроить человека очень легко. А вот чтобы сделать так, чтобы ему было смешно или улыбался, очень трудно, самый трудный. 86-й театральний сезон порадував багатьох солістів харківської оперети можливістю відкрити нові грані свого таланту, презентувати себе у незвичному для глядачів амплуа.
Зокрема, така нагода випала для провідного соліста Харківського академічного театру музичної комедії Олексія Гавінського. Для меня он запомнился тем, что вдруг случайно я сам в себе, и как мне сказали со стороны, открыл, так сказать, ну, я не буду говорить талант, но способности характерного актера. Вот, например, вот Сусик сейчас будет, вот у нас этот дуэт, вот мне сказали, что очень хорошо получаются именно какие-то характерные смешные роли, комические, которые я, в принципе, никогда, ну, как бы себя вот так вот не к ним, с ними не ассоциировал себя. Вот, мне казалось, что больше все-таки я такой более монументальный. Оказалось, видите, как все наоборот, боженька сам располагает. Так что вот для меня это было открытие. И потом сейчас там свернул у Гваделупе. У кожного актора свої особисті перемоги, власні вершини, до яких одні йдуть усе життя, а інші опановують їх, тільки не розігравшись на старті своєї творчої кар'єри. Три прем'єри, які презентувала цьогоріч оперета, стали святом не лише для глядачів, а й для самих акторів. Високий рівень створених вистав дали змогу артистам розкритись сповна, і саме тому вони називають цей театральний сезон незабутнім. Для меня он ознаменовался вот этими общими премьерами, про которые я говорил. Также он ознаменовался моими личными премьерами в концертах. В концертах «Музичний бар Украины», в концерте «Все секреты опереты», в спектакле «Юнона Авось», в других спектаклях, в спектакле «Красавица-чудовище». То есть для каждого артиста это важны его победы. Для каждого артиста важны его маленькие и большие победы. А маленькие и большие победы – это его премьера. Что для меня это был, наверное, самый лучший сезон за все мои 10 лет работы. Есть что попеть, я как певица, как актриса, которая все-таки закончила консерваторию. Это спектакль очень такой интересный для вокалиста. Харківська оперета порадувала у 76-му сезоні прем'єрою спектаклю «Прекрасна Галатея». А на новорічні свята виставу у подарунок отримали ще й юні театрали. Дуже хорошим успіхом пользується «Вождь краснохожих», де дебютував наш вновь прибувший к нам сюди
выпускник нашей консерватории Олег Жемчужин. Вот. Ну и вообще, конечно, ребята молодцы. Все ребята молодцы. Это было в кратчайшие сроки сделано. Вождь краснокожих просто какое-то, знаете, сделали такое чудо. Я не помню, если не ошибаюсь, это недели за две, за три они сделали этот вождь краснокожих. Ну и огромнейшим успехом пользуется спектакль. Тебе еще недорогой, сейчас все объясню. Старинные знакомые мы с папой твоим. Старинные знакомые. Да, почти друзья, знакомые мы с ним только да. Не было нельзя. Старинный друг наш просит нас позвал себе домой, чтоб мы подарок сделали на день рождения твой. Подарок мне! Конечно, на тебе ведь 10 лет. Колектив харківської оперети робить усе для того, щоб відповідати званню академічного театру. Тому йде на канікули із новими, грандіозними ідеями, які обов'язково будуть утілені на сцені у 87-му театральному сезоні. Саме головне, що в цьому сезоні відбувалося, якби це такий заділ на майбутнє, тому що ми почали ставити новий великий спектакль «Ханума», по п'єсі «Проділки Ханумы». И этот спектакль он будет выходить вот в начале следующего сезона. Вот это, мне кажется, как бы главный такой как бы задел на будущее, потому что театр он ориентирован вот такой вектор туда, вперед, в будущее. Как бы это главное, потому что на самом деле, конечно, всегда интереснее говорить о том, что будет, а не о том, что уже было, потому что как бы было мы уже сделали, а вот а было, а будет, это мы еще делаем, это интереснее. Я очень рада, что я работаю в этом театре. Здесь прекрасные актеры, великолепные солисты. Театр наш славится тем, что мы можем завлечь людей, показать, какие мы красивые, какие мы веселые. И в наше тяжелое время это для души человеческой очень важно, чтобы все могли отдохнуть, прийти. И нас любят, к нам ходят. И очень хорошо, слава Богу. И пусть в новом сезоне то же самое. І ще більше ходять. Якщо говорити про підсумки 86-го сезону Харківського академічного театру музичної комедії, то можна із упевненістю стверджувати, він подарував своїм глядачам море позитивних емоцій. Три прем'єри, бенефіси, концерти до свята 8 березня Дня перемоги і не лише. І віддані глядачі оперети із нетерпінням чекають нового 87-го театрального сезону. Счастье попасть сюда, это счастье найти минуточку для того, чтобы увидеть все то, что здесь делают. Надзвичайно яскраве закінчення 86-го сезону, надзвичайно патріотичне. Кожен актор показав себе з нового боку, кожен міг себе проявити, але найважливіше це те, що якби була квінтесенція патріотизму. Це цей символічний вінок, в якому ми бачили і краєвиди Слобожанщини, і Карпати, і Полтавські гаї, і Полтавські степи, і всю-всю-всю Україну. Не говорячи вже про те, що там був і Петриківський розпис, і вишиванки. Все квітувало, буяло і на сцені, і в картинах. І це надзвичайно такий патріотичний підйом. Ви бачите по реакції залу. Зал не відпускав. Глядачі стояли і аплодували. У кожного очі світилися, і кожен відчував себе українцем. Якраз патріотом своєї країни. Це надзвичайно важливо, тому я вітаю всіх і керівництво театру, і акторів, і бажаю, щоб всі наступні театральні сезони закінчувалися саме так, як сьогодні. Я просто в захваті.